Ідея проведення виставки дерев'яної скульптури належить хмельничанам, небайдужим до історії і культури краю. Їх підтримали бібліотечні працівники. Таким чином, у відділі мистецтв обласної бібліотеки для юнацтва відкрилася виставка майстра різьби по дереву Володимира Лупійчука. Експонати надані з Бариським національним заповідником замки Тернопілля. Автор – наш земляк. От. І це дуже дивно. От ми б зараз з вами зупинили на вулиці 100 перехожих, ні, жоден би з них не сказав, хто це. А він і покоїться, ви знаєте, на землі Волочиська. Тому це справедливо. Сьогодні якби такий акт справедливості відбувається, козаки вертаються додому. Тому от відбулося б те, чого нам, я вважаю, не вистачало, починаючи з отриманням України незалежності. І от такі кроки, вони і нас ведуть правильною дорогою. Сьогодні один з них відбувається в Хмельницькому. В своїй творчості Володимир Лупійчук звертається до шевченківської тематики, до козацької тематики. Це його не тільки втілення, художнє втілення в дерев'яній скульптурі, це його життя. Виставка не випадково має назву «Козацькому роду нема переводу». Її смисловою і емоційною домінантою є триптих «Гопак». Танець і бій осмислюються художником як єдине мистецтво, як сутнісний стан козацької душі. Роботи народжуються з того, що майстер хоче донести якусь думку, таку, сказати, суспільно-політичну, патріотичну думку. Віктор Лупійчук продовжує справу батька. У 90-х роках створив у Тернополі школу народних ремесел. За чверть століття педагогічної діяльності виховав не один десяток художників-різб'ярів.